Уся рідня, близькі друзі та хороші знайомі вітають президента футбольного клубу «Славія» Горислава Літвінчука із днем народження. У день народження, звичайно ж, хочеться віддатися святковому, безтурботному настрою. Але це ж свято нам дано для того, щоб замислитись над життям. І не заглиблюючись у філософію, можна просто сказати, що головне у ньому – знайти себе, прийняти свої мрії та здійснити їх, йти обраним шляхом обруку із близькими, ні про що не шкодувати і вірити у краще. І тоді неодмінно можна буде особисто пізнати найщасливішу людину, тобто самого себе. Зі святом!